Військовослужбовець Сергій на псевдо Фенікс оглядає своє нове авто. Раніше це був ВАЗ-2109. Тепер від нього залишився лише двигун та частина бази. Сидіння, колеса, каркас переробили в цій майстерні. Зробили автівку легшою, менш помітною та підвищили ремонтопридатність. Во-первых, скорость очень эффективно. Все по-быстрому можна делать. Нічого лишнього, нічого не мішає. Не дай Бог виїхати там або приход, можна випрыгнути. Ну, тобто, теж підвоз бика, навіть підвоз цих продуктів. І менше видно, тобто вона не кидається так в глаза, тобто, так, як машина. Виготовлення такої баги триває від 1 до 3 місяців, в залежності від стану автівки донора, наявності матеріалів та запчастин, говорить власник автомайстерні Ігор. Переробляється повністю механічна частина, то що капітально ремонтується, увеличується мощність, залишається підвеска, нові колеса, великі, з великим вилітом. Ну, виготовляється пространственна рама, вона становиться несучою. Подібних автомобілів тут виготовили 23. Останній призначений для мобільних груп ППО. На профільному каркасі встановлять спеціальний прожектор. Автівки-донори мають такий вигляд. Після того, як з кузова зріжуть зайві елементи та зварять каркас з профільної труби, майстри адаптуватимуть борт під певне призначення. Основна мета – зробити автівку невибагливою до польових умов, говорить автослюсар Олександр. Тут піднімається проставка, виходить термостат, теж заварюється, щоб бо іноді він клине, щоб він не клине, заварюється термостат, робиться напряму. А так, в принципі, залишається те, що є, тобто газ, тобто газ, обично у нас тут ставиться заглушка. Коштує переобладнання одного борту від 100 тисяч гривень. Гроші на такі роботи за можливості знаходять самі військові спільно з волонтерами, говорить Ігор. Тут збирали евакуаційні борти, автівки із кріпленням під різні типи зброї. Майстри продовжують урізноманітнювати призначення цих високопрохідних автівок, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.